Привіт! Зараз майже 8 година, понеділок, і це означає лише одне. Якщо я сиджу в центрі міста, це означає, що в мене почалися курси іноземної мови. У різних областях Швейцарії курси починаються в різний час, взагалі навчання дітей у школі. І у нашому кантоні Берн, навчання починається з 14-го. Хоча у нашому місті конкретно діти йдуть в школу на тиждень пізніше, з 21 серпня. Тому сьогодні я хочу зробити таке відео із нашою підготовкою до школи. Покажу вам нашу закупку одягу, наш шопінг. Сподіваюся, вам цікава така тема. А друга частина відео буде про документи. Теж, я думаю, може бути цікавим, щоб послухати, подивитися, як в інших країнах. Все, я побіжу на курси, а вам приємного перегляду. Зустрінемось в коментарях. І ми вже на нашій зупинці чекаємо автобуса, їдемо на шопінг із середнім сином. Вирішили по одному хлопців возити і в той час, поки Андрійко спить, наш малюк, тому що з малюком на шопінг це дуже-дуже складно, майже нереально. Він постійно кудись хоче йти, щось гратися або взагалі виходити з магазину. А ось і наш Захарчик, який у передчутті шопінгу. Раніше я купувала речі до школи, взагалі на будь-який сезон у Нексті із доставкою безкоштовною. Міст Експрес доставляв мені прямо під двері кур'єром, було дуже зручно, але зараз тут мені видає швейцарські ціни на цьому сайті, і вони не дуже є привабливими, хоча якістю я там абсолютно задоволена, якістю одягу, взуття мені там не дуже сподобалося. І тут ми знайшли такий, знаєте, аналог Next, можна сказати, це C&A, дуже класна фірма, мені подобається якість, речі класні, і ціна теж досить така доступна і приємна, вважаючи на те, що ціни в Україні зараз теж просто космічні, тому я завжди згадую це і згадую те, що я зараз у Швейцарії і викладаю цю суму. Раніше в Бородянці ми ходили у школу, намагалися ходити в брюках, в сорочках. Захар дуже любив в сорочках ходити, йому прям подобалося. Богуслав не дуже любив, але ходив, і мені дуже також це симпатизувало. Такий охайний вигляд учнів, одразу видно, що людина на навчання йде. Тут же ж зовсім інша історія. Ми купили хлопцям, вже думаємо, ладно, які там брюки-сорочки, купимо їм джинси та реглани в минулому році. І вони казали, ми дуже вирізняємося, мама, серед наших однокласників всі ходять у спортивних костюмах, в спортивних штанах. Взагалі, я дивилася, тут інші учні в школах ходять в шльопанцях гумових. Для мене це трохи дивно. Але все одно намагаємося, щоб був такий більш-менш охайний вигляд, а не в якихось розтягнутих там треніках, як нас казали. І, звісно ж, хлопці активно ростуть. Такий вік, що півроку проходить і все коротке. Рукави короткі, штани короткі. І доводиться знову поповнювати гардероб. Поки я тут з вами балакала, ми вже перемістилися із C&A з повною торбою речей у Декатлон. І будемо вже тут приміряти спортивні штани, спортивний костюм, щось таке спортивне. Оскільки окрім школи, фізкультури у школі, вони також ходять на різні гуртки, тому такого одягу теж потрібно багато, щоб можна було його змінювати і був завжди в наявності. Ми вже вдома і давайте покажу, що ми купили для Захара. Основне, за чим ми їхали, це джинси. Купили вже 164 зріст у нього. Такі звичайні сині джинси темного кольору, але я вибирала, щоб вони були такі ширші, тому що якщо вузенькі, воно в мене і хлопці, вони не жирні, не товсті.
але в них завжди ось так воно облягає дуже, і їм не дуже вже подобається, коли воно так в обтяжку. І тому взяли такі широкі джинси за 30 франків. Також взяли для школи реглан звичайний, ось таким малюнком. Поміряли, йому сподобалося, були різних кольорів. Реглан за 8 франків, дуже хороша ціна, до школи ходити. І дві футболки, одна така базова, звичайна, біла. 7. А друга ось така вже, яка йому сподобалася, з такими малюнками зараз підлітки полюбляють. Взяла йому таку. За 10 франків вона. І з розряду розпродажі взяла таку вітровку. У нього є вітровка, але він буває, знаєте, то забуде, то ще десь її діне. Взяла, не знаю, наскільки практично буде з білими рукавами, ось такими, але сподіваюся, що буде пратися добре. І курточка трішки на Захара велика, але взяла з розрахунком, що буде, якщо не зараз, то на весну. І вона коштує зараз 20 франків, а коштувала 40, тому взяла. І ось шорти також на наступний сезон. Тут в наборі дві пари за 20 франків, двоє шортів. А в Декатлоні взяли такий спортивний костюм. У нього є точно такий самий спортивний костюм, але меншого розміру. Цей на розмір більше йде. І він йому подобається, тому й взяли такий костюм. Тут кофта без капюшона і штани. І він ось такий трішки утеплений, класний м'якенький матеріал. І також спортивні штани. Такого добра багато не буває, тому взяли звичайні теплі, теж трішки такі теплі всередині. На осінь буде супер. Напишіть мені в коментарях, чи ви вже готуєтеся до школи, чи, можливо, в кого маленькі дітки до садочку, чи купляєте їм речі, купуєте у магазинах фізично приміряючи, чи, можливо, робите закупку завжди онлайн. І також мені буде цікаво дізнатися, де саме ви купляєте речі, чи є якісь у вас улюблені магазини, чи вже який знайдете. А це вже в нас один із наступних днів. Старший син побачив, з якими торбами ми приїхали з магазину, і каже: «О, треба було і мені з вами поїхати». Тож ми вирішили з ним також відправитися на індивідуальний шопінг. І розпочали ми в Декатлоні, а продовжили в C&A, але вже в іншому магазині. Оскільки в центрі Бужен, де ми були із Захаром, там лише до певного віку, там C&A Kids, і вже на Богуслава там немає розмірів, тому ми поїхали у магазин, де і для жіночий, і чоловічий одяг, і дитячий там, і вже там йому приміряли, але з дорослими розмірами я ще не дуже подружилася на сина, і ми вже ходили то в такий підлітковий там ще відділ є, то в дорослий, і понабрали речей, і в нас була довга примірка. Загалом на шопінг зі старшим сином я витратила 3 години, і не уявляю, як мами дівчаток ходять з ними на шопінг. Пишіть, як ви виживаєте, чи, можливо, ваші дівчата-підлітки вже самі ходять і самостійно купують собі одяг. І також ми заходили у відділ канцтоварів, купили щось із ручок олівців, але загалом діти кажуть, що у школі, приміром, у класі малювання є все для малювання, і їм нічого не потрібно, ні фарби, ні пензлики, ні олівці, і це дуже круто. І також у школі видавали і щоденники, і зошити у них були, все зі школи, і всі матеріали – це роздруківки. Ніяких підручників у них не було. Я показувала папки з матеріалами, які у них були. Тому ми лише з одягом. Дубль 2, кадр 3.
Отже, старшому також скуплялися в C&A, але спочатку поїхали в Декатлон, бо точно знали, що знову ж таки йому потрібні спортивні штани. Ті всі в нього там чи попротиралися, чи вже стали замалі. Купили двоє штанів, ось такі спортивні, звичайні, вони тонюсінькі зовсім, такі м'якенькі. Зараз поки що тепло, буде в них ходити. І ось такі вже суперсправжні спортивні. Це ось під колінами, тут взагалі така сіточка прозора. А в основному звичайні штани з кишенями на замках. І знизу, як зараз, всі штани на резинці. І всередині більш такий теж теплий матеріал. Буде не холодно. І також в Декатлоні взяли набір шкарпеток. Тут три пари, двоє чорних, одні сірі. Такі вони з резинками ось тут. Прострочка така. Розмір 43-46. Як вам розмір? А в C&A ми купили знову ж таки футболки, бо їх треба багато. Ось такий гарний колір, мені дуже сподобалася. Така футболочка, така гарна текстура у неї, м'якенька, здається, за 10. Так, за 10 франків. І ця теж за 10, така звичайна біла. Щоб піддівати, на спорт можна. Також, звісно ж, толстовку, куди ж без худі. З начосиком, теплесенька, такі сірі рукави, а сама чорна і з боку кишеньки. Звичайнісінький реглан купили чорного кольору, якесь все-таки чорне вийшло, але це випадково. Ми міряли і інші кольори, але чомусь ці більш такі підходили по тілу, тому взяли такі за 8 франків. Ось ці штани, це моє взагалі One Love. Класні, на резинці такого кольору, це мій улюблений колір. До речі, в мене було раніше дуже багато таких темно-синіх штанів. Знизу на резинці, тобто під кросівки, такі штани будуть супер, і не джинси, і не офіційні якісь штани, такі з кишенями. 176 розмір. Це ще ми в підлітковому такому відділі знайшли. Але, мабуть, на наступний рік вже будемо по-дорослому тільки ходити. А оці штани це вже син вибирав за своїм смаком. Вони реально на нього більші на розмір, але він вибрав саме такі. Такі захотів. Вони на ньому так добряче висять, такі широчезні. Тут позаду ось такі кишені ще. Захотів такі, то вже такі купила, як захотів, щоб було дитині приємно ходити. І було у нього задоволення, і подобалося йому, як він виглядає. І з одягом це все. Давайте зараз покажу вам, які в нас є документи, які ми отримали у школі, які на наступний рік. Сподіваюся, вам буде цікаво. Ось в такій папці віддають табель. Так він виглядає. Це табель старшого сина Богуслава. І він піде у нас у 8 клас. 6 – це найвища оцінка, це типу нашої дванадцятки. І ось його оцінки 6, 5,5, 5. І ось рівень, в який він піде, це секондарі шулі. Все значить, що все чудово. Математика, німецька, французька в них була, англійська чомусь не оцінювалася. Тут ось те, що він відвідував, просто позначка. І ще два предмети – спорт. І не знаю, що. А Захару віддали ось такий конверт.
його ім'я. Штат. Цілісінький конверт, запакований. І тут просто купа документів. Я думаю, що це через те, що він, в принципі, переходить із примаршулі, із початкової школи у середню. Початкова школа у Швейцарії 6 років. І ось тут все повністю його характеристики, як він вивчав мову. Різні анкети. Ну, це також чек-ліст, як він навчався з математики, в чому в нього були успіхи, на що потрібно звернути увагу. Це також така, як, мені здається, як від психолога, ось, як він вчиться, яка в нього мотивація, яка в нього концентрація, як він виконує домашні завдання і як він працює у колективі. Тут також його компетенції розписані. Читати, не перечитати загалом. Я все поперекладала, вже все почитала. Це про те, що він відвідував це в разі, якщо ми поверталися в Україну, ось вказано Бородянка, то тут написано про те, що він навчався в школі, скільки він відвідував занять. Підтвердження відвідування школи, щоб зарахували те, що він навчався весь цей час. Це також його табель. Тут небагато предметів, як і у Богуслава, математика, німецька, французька, англійська і природничі науки. І ці всі папірці потрібно буде віддати в клас, де він буде навчатися вчителю вже середньої його школи. І ось такий лист потім надійшов вже поштою. Це про зарахування його в школу, куди він буде ходити в наступному році. Листівка. Тут написано, що батьки, знайте, що ви не одні, ми вам допоможемо. Так, ну тут я трішки прикрила приватної інформації. Тут ось розписані класи, які набирають в цьому році. Він піде у 7 клас. Ось є реалшулі і секундаршулі. Тут вказані вчителя, імена, прізвище і їхні адреси. Дивно, що нам приходить такий лист, де всі вчителі з їхніми адресами вказані. Тобто ви одразу знаєте, до якого вчителя піде ваша дитина в листі. Мабуть, ця сторінка йде в загальній розсилці, а не індивідуальній. Тому ми маємо всіх вчителів, але знаємо, в який клас піде Захар і знаємо ім'я його вчителя. Цей лист прийшов нам у липні і ось тут уже є вказаний розклад, які в них будуть уроки, коли в них буде математика, коли французька, коли німецька, музика, англійська. Все розписано. В четвер такий непростий день. Багато уроків, дивіться скільки. Аж 11 виходить. На цьому листку йде імена і прізвища з адресами, до речі, також усіх однокласників, які будуть у Захара. Також при потребі можна буде, я так розумію, зв'язатися із ними. Тут потрібно заповнити анкету про дитину, адреса, дата народження, номери телефонів батьків, що варто знати вчителю, чи ось який у нього лікар, зубний лікар, і чи потрібно якісь медикаменти приймати, і підпис. Далі йде інформація про те, що будуть батьківські збори 29 серпня відбуватися. Вказано час, що потрібно прийти. І тут треба відповісти, чи я буду, чи не буду. І ось цей папірець потім, коли дитина вже піде
на навчання, принести вчителю, передати дитиною. Далі такий інформаційний лист про те, що вони будуть робити у вересні на канікулах. У них буде тиждень, якийсь там сільський тиждень. Коротше, вони десь поїдуть, і тут вказані правила, що можна робити, що не можна робити. Тут написано, що коли у вас 25 школярів, не обійтися без правил, ми просимо їх дотримуватися, провести бесіду з вашою донькою чи сином. Написано, що ми наголошуємо на тому, що не можна вживати алкоголь, ніякі не можна курити, інші наркотики вживати, не можна займатися сексом. Ну і в такому ж дусі, і прохання до батьків це все провести бесіду зі своєю дитиною на цю тему. Наступний лист про те, що запрошують батьків у батьківську раду. Написано, що це такий непростий період життя, адаптації, і щоб налагодити зв'язок між школою, батьками та учнями, запрошують батьків приєднатися до шкільної ради, і вказано також терміни, коли будуть збори організовані, запрошують до участі. І коротше, ще купа-купа листів. Тут лист вже, це, мабуть, останній. Тут йдеться про те, що якщо ви можете якось якимось чином долучитися, окрім батьківської ради, приміром, коли ви можете допомагати, наприклад, в якихось проектних тижнях чи екскурсіях, відмітити дні та коли зранку чи ввечері ви вільні, за скільки днів вам повідомити. Тому ось такі справи, друзі. Будемо навчатися, це буде непростий рік, я вже відчуваю. І вже думала закінчувати це відео. Приходжу з курсів, і тут мене чекає у під'їзді такий сюрприз, величезна коробка. Я думала, що це, як завжди, сусіду нашому прийшла посилка, але ні, це для мене, прочитала. І ось так, до речі, всі посилки залишають просто у під'їзді, не адресна доставка, а ось так у будинку, але ніхто ще не крав нічиїх посилок. Я навіть бачила, ну, на вулиці просто лишають під дверима під'їзду, тому що якийсь там код, наприклад, на під'їзді, і ніхто ті посилки не забирає. А нам прийшли рюкзаки. І дуже вчасно якраз таке відео у мене про школу. Ці рюкзаки я замовила в одній організації. Я вже вам розказувала про неї, коли ми бігали у Берні забіг сімейний. Теж вони нам допомогли оплатити тоді участь. І ось в них ще також є така опція, як рюкзаки до школи. Вони допомагають соціально незахищеним верствам населення. Тобто я писала, та, що ми з України. І надавала картку Культурлегі, вона видається на підставі того, що ось ми отримуємо і фінансову допомогу, соцвиплати, зокрема. І ось два рюкзаки прийшло. І також там можна і для дитячого садочка замовити, але Андрійко в нас ще маленький, в садочок не ходить, тому я для нього не замовляла. Є для початкової школи і вже для таких старших дітей. І також такий приємний бонус: трішки канцтоварів, кольорові олівці, маркери, лінійки, простий олівець і стирачка гумка. Рюкзаки досить такі хороші, хорошої якості. Ось такий є замочок, брелочок для ключа, прикріплений, купа відділень, купа кишеньок, ортопедична спинка така, там пластина прям вставлена тверда. І позаду теж до спини таке м'якеньке, купа застібок різних. Ну, коротше, хлопцям сподобалися рюкзаки, вони задоволені, а я задоволена, що є така організація, яка допомагає нам. Тож, якщо ви також проживаєте в кантоні Берн у Швейцарії, я залишу вам посилання. Зможете теж перейти, подивитися, вони там і меблі пропонують, і якусь техніку, я знаю, для навчання,
І навіть одяг, фінансова допомога. Ну, але це не тільки для українців, це для всіх, хто потребує допомоги. Що ж, наговорила вам багато. На цьому буду завершувати своє відео. Буду рада зворотньому зв'язку, підпискам та лайкам. Скоро побачимось. Па-па!